Натовп був страшенний, всі люди були дуже перелякані, у всіх був не то страх в очах, вони, мабуть, взагалі не знали, що вони роблять, куди їм їхати. Мабуть, мені здавалося, що вони хотіли взагалі сісти в той потяг і виїхати хоч куди-небудь, в який-небудь кінець того світу, аби тільки не бачити ту страшенну війну, яка починалася в нашій країні. Люди були налякані, діти плакали, мамулечки ті вже не знали, як докупи збирати всі свої речі і шукали тих дітей. Евакуаційні потяги з Кривого Рогу почали курсувати з перших днів повномасштабної війни. Вони везли людей до Львова, Рахова, Ужгорода. На вокзалі створювались черги, а кількість пасажирів за добу сягала до 8 тисяч. Найбільше евакуювали 4 березня – 11 тисяч людей. Робітниця залізничної станції Світлана Удовенко за 23 роки роботи тут не стикалась з таким натовпом. Люди перелякані, ми успокаювали, все буде добре. Предлагали чаю, щось допомогти. То люди благодарили, звісно, і спасіба. Той каже, ми теж такі на емоціях всі їхали. Старалися трошки заспокоїти. Начальниця вокзалу станції Кривий Ріг головний говорить, аби навести лад на пероні, залучали всіх співробітників. Інколи їм доводилось працювати понад нормово. Це було щось неймовірне, тому що люди тікали від війни, люди брали вагони штурмом, зупинити цей потік було неможливо. Але через 2 дні нам на допомогу прийшли працівники поліції, місцева влада, які допомогли ситуацію взяти під контроль. До допомоги залучались і волонтери. Громадська організація «Рух без меж» організували евакуацію для маломобільних людей, в тому числі людей похилого віку. Було чітке розуміння, що люди з інвалідністю не мають змоги потрапити у сховище через свою маломобільність, то ми через соціальні мережі, через знайомих, сарафанне радіо добре працює. В день до 100 дзвінків ми обробляли, тобто люди дуже багато висловлювали бажання виїхати. Було людям дійсно страшно, війська російські підступали з півдня до Кривого Рогу. «Укрзалізниця» давала нам 2 окремі вагони з підйомниками. Евакуацію маломобільних людей розпочали на початку березня. Тривала вона до квітня, так як попит скінчився. Загалом вивезли близько 700 людей, серед них і Наталя. Ми приїхали на вокзал, нас було більше 10 людей з інвалідністю. Нам допомагали хлопці, волонтери з Shelter Plus. Всі ті люди допомагали нам з речами, з колясками, з посадкою. На вокзалі було дуже багато людей. Не можна було якби я була сама, я б, мабуть, би штовхалася. Масова евакуація тривала з лютого по квітень. За рік звідси виїхали близько 115 тисяч пасажирів. Коли ми розпочинали посадку, і працівник в поліцію розпочинав свою розмову зі слів «Слава Україні», а вся черга, яка стояла, відповідала «Героям слава». Це було неймовірно. За словами Ольги, наразі ситуація на вокзалі стабільна. Масово люди не виїжджають, однак через Кривий Ріг і досі курсує поїзд Житомир-Львів з 2 евакуаційними вагонами. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини. Кривий Ріг.